Для захисту інтересів видобувачів надр, що виснажується від нелегального видобування, вирішили встановити лічильники на свердловини. Це має передбачити хороший результат, а саме захист від крадіжки природнього ресурсу, легшу взаємодію видобувачів з контролюючими органами, а також посприяє на локальну економіку. Ініціативу встановлення лічильників на свердловини започаткували в Свалявському районі. Були звернення, скарги з приводу того, що через неконтрольовану роботу виснажуються наші свердловини, наша цінність, наші надра. Я спробував зустрітися з всіма представниками видобувачів. Були деякі пропозиції, сперечання, опонували мені щодо моєї пропозиції, але все ж таки переконали асоціацію видобувачів мінеральної води. На сьогодні це був перший такий пілотний проєкт. Директор підприємства, що першим встановило лічильник, каже, що такі зміни не тільки крок попереду інших підприємств, а ще й можливість бути прозорими для покупців та контролюючих органів. Ми завжди стараємося йти попереду інших. Тобто в якомусь році ми перші започаткували систему управління безпечності харчових продуктів з виробників мінеральних вод. Так, зараз ми вирішили постаратися перші встановити систему АСКОЄ. Для прозорості використання та для того, щоб всі легальні виробники мінеральних вод могли працювати. Складається ця система з лічильника, модему передачі інформації та програмного комплексу, який забезпечує цифрову онлайн-передачу даних від свердловини до кабінету споживача. З ходом води обертається лічильний механізм лічильника, генеруються цифрові імпульси. За допомогою радіоканалу воно передається на сервер, ну а на сервера відповідно до кабінету користувача. Він в режимі онлайн бачить, що відбувається в нього на свердловині. Таким чином можна навіть спростити систему взаємодії між контролюючими органами та видобувачами. Більше того, будь-який споживач зможе переглянути інформацію з роботи свердловини, адже вона буде транслюватись онлайн, розповідає голова Закарпатської ОДА. У нас буде іконка на нашому смарт Закарпатті, на нашому апаратно-програмному комплексі в обласної державної адміністрації. Будь-яка особа, будь-який споживач, мешканець може звернутись до іконки і перейти на посилання саме на інформацію, скільки, в який час видобувається, чи працює, чи не працює свердловина, скільки було видобувано.